Учасниками обласного конкурсу «Безсмертні образи героїв» стали аматорські театральні колективи з 8 професійно-технічних начальних закладів Житомирщини. Вони інсценізували уривок або композицію за творами видатних письменників чи драматургів на тему Великої вітчизняної війни. Ми представляємо уривок із фільму «Азорі зі стихії». Я думаю, що мої учасники гуртка впізнали багато нового для себе і надалі для них це такий певний урок патріотизму. Ми покажемо театралізоване дійство за поемою Олександра Трифоновича Твардовського «Василь Тьоркін». Олег Шибаєв здобуває професію оператора комп'ютерного набору, асистента-референта у Житомирському вищому професійному училищі сервісу і дизайну, а у вільний від навчання час відвідує театральний гурток. Дуже подобається його відвідувати. Його також відвідує дуже багато моїх друзів. Ми там розважаємось, можемо відкрити себе не тільки як актерів, а як і співаків, танці можемо себе проявити також. Акторську гру учнів профтехучилищ та їх яскраві перевтілення оцінювало компетентне журі. Перше, що ми оцінюємо, це актуальність, це артистичність, виконавська майстерність, сценічна культура. І сьогодні військово-патріотичне виховання, громадянське виховання у нас є пріоритетним у нашій державі. Як наші батьки 70 років тому вийшли 20-річними, захищали нашу державу, так на сьогодні наші юні хлопці здатні захистити нашу Україну. Профтехосвітяни представили не лише сценічне дійство, а й тематичну виставку під назвою «Слава та честь визволителям Житомирщини», на якій знайшли своє місце і експонати з музеїв бойової слави, профтехучилище номер 5 міста Житомира та Центру профтехосвіти. Працює музей бойової слави, з яким ми постійно проводимо бесіди з ветеранами Великої вітчизняної, учасниками бойових дій в Афганістані. На превеликий жаль, їх залишилося дуже мало на сьогоднішній день, але у нас це одна із головних тем, якими ми працюємо. І музей бойової слави у нас один найкращий в області, тому що в минулому році він зайняв перше місце серед колективів навчальних закладів області. Усі учасники театралізовано-патріотичного дійства отримали дипломи обласного управління освіти і науки, а перемогу у конкурсі здобув колектив Центру професійно-технічної освіти міста Житомира.